Салям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 2 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события на 119-й день героического сопротивления Украины, украинского народа, вооруженных сил и всего свободного цивилизованного мира российскому фашизму. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 8067 63 46 130, а также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Если вам есть что сказать, звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Если вдруг не успели посмотреть в прямом эфире, заходите на наш YouTube-канал и не забывайте ставить лайки. Это крайне важная поддержка для Первого крымско-татарского. Таким образом, все больше и больше людей смогут увидеть наши программы новости, которые непосредственно касаются временно оккупированного полуострова Крым. Я же рада представить гостя, который присоединяється к нашому ефіру. Це Андрій Клименко, співзасновник та головний редактор інтернет-порталу blackseanews.net, голова наглядової ради БФ Майдан закордонних справ. Пане Андрію, вітаємо вас. Салям алейкум. Вітаю. Пане Андрею, совсем недавно вооруженные силы Украины нанесли ракетный удар по газодобывающим буровым установкам в акватории Черного моря. В простонародье это называют вышками Бойко. Вот по вашей информации, какая сейчас там последняя ситуация, какая последняя обстановка? Ну, кажуть, що досі палає. Вже Так. третій день. Угу. Ось така обстановка. Ну, ми насправді не знаємо ще деталей. І зрозуміло, чому військово-морські сили України та оперативне командування «Південь» не повідомляють деталей і просять, щоб і той, хто їх знає, якимись іншими каналами, теж не поширював поки. Ну, що можна сказати точно, що одночасно 20-го вранці був нанесений удар комплексний з різних засобів по острову Зміїний і по декільком об'єктам на шельфі Чорного моря, які розташовані на Одеському родовищі. Це приблизно 50-60 кілометрів від острову Зміїний. Це все знаходиться приблизно за 110 кілометрів, 120 кілометрів від узбережжя Одеської області. Тобто це дозволяє зробити висновок, що це були ракетні системи. А если понимание, Значит, насколько я понимаю, то это не одна вышка находилась в этом районе. Если понимание, ударили по одной, по двум, по трем. И многие говорят, что там даже были размещены системы противовоздушной обороны оккупантов. Это так? Ну, в цілому на шельфі Чорного моря знаходиться до 15 платформ різного призначення. Тобто є самопідйомні бурові установки, їх 4, 2 старих і 2 нових, тих самих, яких все ще називають вишки Бойка. Хоча я всіх агітую, що пора вже припиняти, бо то є 2 українські платформи самопідйомні під назвами «Україна» і Петро Годованець. Петро Годованець – це один з ветеранів Чорноморнафтогазу. До речі, Чорноморнафтогаз, як і в цілому газова галузь України, він дуже сильно опирався на фахівців, яких виховував Івано-Франківський інститут нафти і газу. Тобто і безпосередньо поближче до острова Зміїної, до родовища, на Одеському родовищі, знаходиться бурова платформа «Україна» і одна з старих платформ «Тавріда». На всіх цих майже 15 об'єктах, крім цих 2,
По-перше, є вертолітні майданчики. По-друге, там є локатори. І гідролокатори, ті, що значить, контролюють підводну обстановку, і надводну, і повітряний простір. І на кожному є невеличкий гарнізон там з 8-10 морських пехотинців або спецназівців Росії, які озброєні штатним озброєнням, плюс переносними зенитно-ракетними установками. Тобто це військові об'єкти, тим більше, що видобуток цього краденого в Україні газу на окупованому шельфі, він з 2014 року він складав 2 мільярди на рік кубометрів газу, а в минулому році було 1,2. Бо діють санкції, цю техніку неможливо оновлювати, бо немає імпортних приладів, устаткування, таке інше. Тобто і всі вони пов'язані один з одним підводним газопроводом, яким цей газ доставляється на територію окупованого Криму. Сьогодні і вчора, перепрошую, спеціалізовані судна Чорноморнафтогазу, які теж були захоплені окупантами, судячи по їх маршрутам в морі, займалися тим, що знімали персонал і військових зі всіх цих об'єктів на шельфі. І можна зробити висновок, що видобуток цього газу, який ворує окупаційна адміністрація і Росія в Україні, він припинився і навряд чи поновиться. Пан Андрею, скажите, пожалуйста, вот российские оккупанты после того, как оккупировали Крым и, собственно, оккупировали потом наши нефтегазодобывающие эти установки, они их перемещали ближе к полуострову или нет? Или они там оставались, потому что они ближе же к Одессе размещены, насколько я понимаю? Ну, з цих 15 об'єктів 4 – це рухомі. Це ті самоподйомні бурові установки, які можуть переміщатися за допомогою буксирів. Тобто їх, звичайно, переміщують, коли ведуть бурові роботи в різних точках. Але це не кожного дня робиться, вони там по місяцю і по декілька місяців перебувають на одному місці. От як я сказав, 2 таких установки на Одеському родовищі і ще 2 на Голіцинському родовищі, це трохи на північ від мису Тарханкут. Я почему задаю этот вопрос? Я просто хочу понять, почему именно сейчас стало возможным для нас нанести такой удар по этим установкам? Я на початку казав, що відстань приблизно 110-120 кілометрів. Для того, щоб вразити такі об'єкти на такій відстані, потрібні ракети, яких не було. Зараз з'явився український протикорабельний комплекс «Нептун», який вразив крейсер «Москва», і будемо сподіватися, що вже з'явилися протикорабельні ракети «Гарпун». Пан Андрей, скажите, вот какая может теперь последовать реакция со стороны страны-агрессора? Как, возможно, у них изменится тактика в акватории Черного моря? Возможно, они будут еще больше сгонять на эту часть свои корабли или, наоборот, отодвигать обратно? Что они будут делать? Что вы предвидите? По-перше, перша реакція вже була. Тобто всередині дня, того ж дня, коли українські військово-морські сили нанесли удар, Російська Федерація випустила 14 ракет різних з території окупованого Криму по Одеській області. Щось із них збили, якісь кудись попали, якщо зараз не розголошується куди саме. Так, а стосовно зміни тактики, то зміна тактики Росії вже має місце з 13 квітня, коли був потоплений ракетами «Нептун» флагман Чорноморського флоту, ракетний крейсер «Москва». Тобто, як це виглядає? Я розумію, що
ті, хто дивиться АТР, вони знають конфігурацію Криму на географічних картах. І якщо раніше російські військові кораблі виходили з Севастополя і гуляли вздовж узбережжя Одеської області, як хотіли, то після цього вони переважно ховаються в морі в Каламітській затоці, тобто поблизу міста Сакі, міста Євпаторія. Тому що там виступ полуострів Тарханкут, він прикриває з боку Одеси ці кораблі. І вчора-сьогодні вони теж знаходяться там, тобто вони побоюються. Тобто вони вже знають, що на відстані 150 кілометрів, як крейсер «Москва» був потоплений приблизно на такій відстані, що на відстані 150 кілометрів від українського узбережжя в них можуть влучити українські ракети. Тому вони зараз не ризикують підходити ближче. Ну і відповідно, в зв'язку з цим, на наш погляд, зменшилась вірогідність висадки десанту на узбережжя Одеської області, тому що треба розуміти, що десантна операція, беруть участь багато кораблів і допоміжних суден. І якщо ви йдете висаджувати десант і знаєте, що на березі є протикорабельні комплекси, то виникає питання, що це буде катастрофа з цим десантом. Но при этом мы видим, как Российская Федерация фактически заблокировала Черное море, и, соответственно, сейчас мы видим, как чуть ли не разгорается уже голод в связи с тем, что заблокирован экспорт украинского зерна, украинского продовольствия через морские пути. Мы видим огромное количество попыток западных чиновников решить этот вопрос непосредственно. Турецкая республика заявила о том, что им там удалось добиться каких-либо там переговоров с Россией, договоренностей по поводу экспорта украинского продовольствия. Вот как вы думаете, можно ли решить вопрос с нынешним разблокированием Черного моря просто физически с уничтожением Черноморского флота, учитывая, что, вот как вы сказали, у нас уже есть ракеты «Гарпун»? Я одразу скажу так. Ми з початку війни вважали і вважаємо зараз, що до кінця війни ніякого свободного судноплавства в акваторії Чорного моря в нашому секторі не буде. Тому що йде війна, в Чорному морі бойові дії і на морі, і в повітряному простору над Чорним морем. Нас звідти обстрілюють мало не кожного дня всю територію України крилатими ракетами. Путін не хоче припиняти війну, тому все те, що робить Організація Об'єднаних Націй, і все те, що намагається робити президент Туреччини, це все зараз поки що це дипломатичний церемоніал. Бо і ООН має щось робити, бо з нього спитають, що ж ви не робили. Тим більше, що саме через ООН половина українського експорту для африканських країн розподілялась. І Туреччина хоче бути регіональним лідером в Чорному морі, але не хоче з Росією вступати в конфлікти. І в цьому сенс. Закінчиться війна, буде свобода судноплавства. Поки буде війна, і ми ж з вами розуміємо, що неможливо припинити війну в Чорному морі, і продовжувати війну на Донбасі. Це просто неможливо. Тому і Макрон, і Джонсон, які були там декілька днів тому в Києві в нас, вони сказали, що сухопутний шлях, треба розвивати сухопутні шляхи. А что с Черноморским флотом Российской Федерации? Появляются ли у нас со временем возможности его физического уничтожения? Теоретично так. Для цього треба мати на озброєнні протикорабельні ракети, які стріляють на більш ніж на 300 кілометрів. Бо 300 кілометрів – це відстань від Одеси до Севастополя. Наразі в нас таких ракет немає. Будемо сподіватися, що будуть. І, скажімо так, якщо ми зможемо отримати версію ракети «Гарпун» з дальністю 500 кілометрів, то тоді можна всерйоз сказати і про Керченський міст.
А как вы думаете, вот если мы говорим про продовольственную безопасность и разблокировки экспорта украинского зерна и не только, как вы думаете, почему не включаются страны Балканского полуострова, непосредственно Болгария и Румыния, и почему они не хотят, например, установить зону безопасности в Черном море, став таким образом в позу и каким-то образом нивелировав возможности Российской Федерации? Ну, по-перше, в них дуже невеликі військово-морські сили. Дуже невеликі і старі. По-друге, я думаю, що це позиція НАТО уникати бойових зіткнень з Чорноморським флотом Росії в Чорному морі. Бо військовий корабель, незалежно від того, яких він розмірів, будь-то катер, будь-то мінно-тральний корабель, тральщик чи допоміжне судно з військово-морським прапором, чи фрегат, чи корвет, якщо напад на нього російського корабля, то це напад на НАТО, це стан війни між НАТО і Російською Федерацією. Значить, НАТО хоче цього уникнути. Ну, це теж тобто неможливо припинити агресію, якщо ти не стріляєш ворога, в агресора. От, тому теоретично можливо, значить, що якщо вдасться значить, звільнити острів Зміїний, зробити зону забороненого доступу за допомогою ракет в нашому секторі Чорного моря, в північно-західному, і знайти фарватер, щоб з Одеси судна, з портів Одеського регіону, йшли через територіальні води Болгарії, Румунії і Туреччини, теоретично можливо, бо вони повинні захищати, контролювати ситуацію відповідні країни в своїх територіальних водах. Але ви бачите за моєю спиною карту, і оті білі, білий колір у морі – це великі глибини. Так. Синій – це невеликі глибини. І тому все питання, чи знайдеться там такий фарватер, по якому можуть йти великі судна, зерновози, в них осадка до 18 метрів буває, і 14, і 15 метрів. Тобто, чи зможуть вони пройти під берегом? Це маловероятно? Поки що, так. Но и с другой стороны складывается такое впечатление, что России вовсе не хочется разблокировать этот вопрос. Да, они будут играть в переговоры, это будет процесс в процесс, но с другой стороны это не в интересах Российской Федерации разблокировать экспорт украинского зерна, например, в ряд стран, которые в нем нуждаются. Говорят многие эксперты, что таким образом Россия будет продавать свое зерно и будет пытаться снять с себя санкции, а с другой стороны это отличный повод для дестабилизации, в том числе Европейского Союза, куда, собственно, могут хлынуть мигранты. Как думаете? Мені майже нема чого додати до ваших слів. Насправді це і є мета Росії. І Путін неодноразово казав, да що там Україна, да в Росії то зерна завались. Да ми готові на світовий ринок, значить, всіх нагодувати російським зерном, тільки зніміть з нас санкції. От і все. Це справді їхня мета. Зараз вони грають на підвищення цін на зерно, як і на підвищення цін на нафту, газ. Значить, потім вони будуть під цим приводом, значить, вимагати зняти з них санкції, якщо в світі хочуть їсти. И, пан Андрей, вы упомянули Крымский мост. Конечно же, хотелось поговорить еще о перспективах освобождения оккупированного полуострова Крым. Многие говорят, что ключ освобождения Крыма лежит в деоккупации Херсонской области. Мы понимаем, что непобедимость – это есть оборона, а возможность победить – это наступление. Когда, вот, на ваш взгляд, мы сможем перейти в реальную, более серьезную, активную фазу контрнаступательной операции, освободить Херсонскую область, а дальше Крым? У мене немає поки що відповіді, на жаль, на це питання.
Ви знаєте, що я сам кримчанин. Да. І все життя своє прожив в Криму за виключенням останніх 8 років. Я поки що не бачу реальних перспектив. Поки що, я підкреслюю. Звичайно, що ключ до звільнення Криму лежить в Херсоні, в Херсонській області. Будемо сподіватися, що це нам вдасться. Але я підкреслив, що от обстріл Зміїнова, і обстріл, і потоплення Москви, і потоплення судна постачання Василій Бег, і значить, нанесені удари по по газових об'єктах на шельфі, вони вже викликали відповідну реакцію серед окупантів на Кримському півострові. Ми знаємо, що йде масова відмова від бронювань туристичних. Ми знаємо, що ще з 24 лютого російські військові, прокурори, ФСБшники, слідчий комітет та все таке інше, вони вже повивозили свої сім'ї, значить, з території окупованого півострову. Я думаю, що військова активність українська в Чорному морі і в Херсонській області, ми побачимо цей потік, коли вони побіжуть до своєї Росії, і думаю, що вже не повернуться. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чохсаголно, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Слава Україні! Героям слава! Андрій Клименко був з нами на прямому зв'язку, співзасновник та головний редактор інтернет-порталу BlackSeaNews.net, голова наглядової ради БФ «Майдан закордонных справ». А пока мы ждем соединения следующего гостя, делегация Министерства обороны Турции, как, впрочем, мы отмечали выше, сегодня провела переговоры в Москве по разблокированию экспорта украинского зерна морским путем. Об этом сообщает средства массовой информации Турции. В частности, Милет пишет о том, что в Министерстве обороны Турции встреча состоялась в конструктивной, очень позитивной атмосфере, а ее участники заявили о достижении взаимопонимания по поводу проведения 4-сторонних переговоров с участием Украины и Организации Объединенных Наций. Россия и Турция также обсудили вопросы вывоза коммерческих судов с грузом из заблокированных украинских портов и безопасного возвращения находящихся в аэропорту Борисполь турецких самолетов. Что касается 4-сторонней встречи представителей Киева, Москвы, Анкары и ООН, то она должна состояться в ближайшие недели, опять же сообщает турецкая газета «Миллет». А турецкая сторона также отметила, что результатом переговоров сегодня стал выход первого турецкого корабля «Азов Конкорд» из порта, оккупированного российскими войсками Мариуполя, о чем уже сообщили также пропагандистские российские средства массовой информации. Я напоминаю, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номера телефонов и адрес нашего скайпа +3 8067 63 46 130. Можете присоединяться к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. И, собственно, по скайпу atr.tv — это наш адрес. Если вам есть что сказать, звоните, задавайте ваши вопросы. Нам крайне важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Я же рада представить гостя, который присоединяется к нашему ефіру. Це кандидат політичних наук, політолог Ярослав Талашун. Пане Ярославе, вітаємо вас. Салям алейкум. Доброго вечера. Доброго вечера. Пане Ярославе, Турция сейчас, как мы видим, пытается решить вопрос с вывозом украинского зерна, с экспортом украинского зерна и разблокированием Черноморского региона. Сегодня там турецкие СМИ сообщили о том, что Турция уже успешно провела переговоры в Москве по разблокированию экспорта украинского зерна морским путем. Также сообщают о том, что на следующей неделе, вероятнее всего, должны состояться переговоры с участием Украины, Анкары, России и Организации Объединенных Наций. Как вы оцениваете перспективы разрешения данной проблематики?
Ну, я б не сказав би, що зараз вже вирішення цієї проблеми знаходиться на фінішній прямій. Незважаючи на те, що Анкара заявляє про те, що прийшли перемовини з російською стороною, ми розуміємо, що тут є власний національний інтерес України і не треба забувати все-таки про Україну в цьому переговорному процесі. Адже зерно наше, і відповідно воно знаходиться в руках України і української сторони. В даному випадку я думаю, що будуть спроби знайти якийсь той чи інший формат. Чи вдасться, достатньо проблематично на даний момент сказати. Тому що з одного боку, звичайно, заінтересованих сторін, які б хотіли б допомогти у вирішенні цієї проблеми, достатньо. І Туреччина, виходячи зі своїх національних інтересів і внутрішньої політики, хотіла бути тим актором і регіональним гравцем, який би зміг би запропонувати алгоритм дій, що дозволив би досягнути результат. Але ми розуміємо, що інтересів насправді дуже багато. Якраз після зустрічі Великої Двадцятки, G20, діючий очільник цієї, скажімо так, організації, якщо так можна сказати, президент Індонезії якраз планує приїхати, власне, в Україну, в Київ, а потім в Москву, щоб підняти питання якраз зерна і продовольства. Тому що ми розуміємо, що регіони, які менш забезпечені і не мають можливість одноособово і власними силами забезпечити питання продовольства, вони, звичайно, дуже зав'язані на цю проблему. Мова йде про заблокований транзит українських продуктів, перш за все зерна, і, звичайно, санкції щодо Російської Федерації, щодо експорту зернових культур. Тому, звичайно, перемовини будуть йти. Можливо, навіть до кінця цього місяця будуть якісь просування, бо я кажу, зокрема, на Великій Двадцятці будуть підніматися це питання і потім приїзди. Президент Індонезії, який планує після, власне, саміту, а це 26-27 червня. Тому я думаю, що, відповідно, можливо, до кінця місяця будуть якісь напрацьовані алгоритми вирішення цієї проблеми. Але лише алгоритми. А как вы думаете, Россия вообще заинтересована в решении этой проблемы или нет? Зацікавлена. По-перше, ми повинні розуміти, що продовольче питання використовується російською стороною чисто як і інструмент пропаганди. Зокрема, і Володимир Путін під час економічного форуму в Санкт-Петербурзі дуже часто апелював, власне, до цієї тематики. Тим паче, що були якраз репрезентовані на цьому форумі представники Африки, зокрема і президент Єгипту виступав, і так далі. Тобто розуміємо, що держави, які будуть перш за все страждати від продовольчої кризи, на них оця риторика, вона дуже впливає. Плюс вона впливає і на наших європейських партнерів, тому що європейці чудово розуміють, що для них, звичайно, продовольча криза не є величезною кризою, адже подорожчання товарів для самих громадян Європейського Союзу і країн-членів Європейського Союзу є не критичною, але вони чудово розуміють, що продовольча криза може спровокувати шалену міграцію з Близького Сходу і з країн Африки. В таком случае логически, извините, я вас перебила, в таком случае логически как раз для России выгодно не решать этот вопрос, чтобы таким образом дестабилизировать ситуацию. И, собственно, продавать свое зерно, в том числе и в Египет, и в другие страны, которые покупали это зерно у Украины. Зрозуміло, дивіться, єдине тут питання в тому, що санкції на російській стороні є. Само собою вони можуть продавати зерно, але вони хочуть перш за все його продавати напряму. Напряму зрозуміло, що не всі держави через побоювання щодо санкцій з боку Європейського Союзу і, власне, Сполучених Штатів Америки готові вести напряму перемовини. Тому і, відповідно, Україна – це є інструментом, яким чином легалізувати і свої товари, і свої зерно. Адже не тільки Україна потрапляє в топ-10 експортерів зернових, власне, Росія так само знаходиться в цій топ-10. Тому зрозуміло, що використовуючи український привід, вони так само можуть реалізувати свій експортний товар в ті чи інші країни. І, звичайно, вони в цьому зацікавлені, бо, звичайно ж, економіка під санкціями теж перебуває в не найкращому стані. І скористатися цією можливістю, щоб викинути на світовий ринок свою продукцію, вони так само хочуть максимально скористатися. Тим паче ми розуміємо, що в даному випадку, бачите, як заявила Анкара, сказала, що вона погодила перемовини з Москвою. Відповідно, таким чином Москва стає суб'єктом, з яким хочуть чи не хочуть, але і західні партнери, і інші починають говорити. Бо зрозуміло, що продовольча тема стоїть.
І наші партнери розуміють, що питання тут не стільки в українській стороні, скільки в Росії, і її небажання давати можливість водним шляхом вивозити зерно. Тому, відповідно, вступаючи в перемовини, таким чином вона легалізується як актор міжнародних процесів, що і треба загалом Російській Федерації. Ну, а їй це ще пласт пропаганда, будуть на телебаченні показувати, як годується весь світ за допомогою зусиль, власне, російської сторони. А как вы думаете, как можно будет осуществить этот план без разминирования акватории Черного моря, украинских портов? Это реально вообще без этого? Ну, я думаю, якісь кордони загалом можна створити, само собою, під контролем. Тут питання ж просто не тільки власне в розмінуванні, тут і питання є, чи пропустить сама російська сторона. Я думаю, що і наші партнери, зокрема і Туреччина, розглядають цю ситуацію з такої призми, що якщо Росія дасть гарантії, що українські кораблі або кораблі експортерів зможуть перевозити без проблем українське зерно, то є ряд механізмів, які дають можливість вирішити проблему замінування. Но Россия гарантии такие может дать, но их не выполнять. И мы это видели с истории не раз. Тут ви абсолютно праві, да? Бо слова – це одне, зовсім інші дії. Тут я думаю, що і Туреччина чудово усвідомлює цю проблему. Зовсім інше питання, до чого вони домовилися і які механізми вони хочуть використовувати в даних перемовинах. І якщо такі будуть дії, то які механізми в цих діях будуть. Бо ми розуміємо, що просто слова – це вже насправді є недієвий механізм в сучасній міжнародній політиці. А какие есть, на ваш взгляд, механизмы влияния у Турецкой Республики на Россию? Почему им удается с ними хоть как-то переговариваться? Что предлагает такого Эрдоган Путину, ну или наоборот, что там в рукаве Эрдогана есть? Я думаю, що там цілий набір насправді торгуються по різним напрямкам, по різним питанням, але як варіант можемо зазначити, наприклад, Сирію. Нещодавно якраз Туреччина розпочала знову ж активну фазу операцій в Сирії, і зрозуміло, це зачіпає власне інтереси російської сторони, яка зараз скинула максимальні зусилля власне на Україну. Тому відповідно активізація ще одного фронту, що може підставити під питання інтереси знову ж Росії, це є болючим питанням. Тому я відповідно думаю, що тут турецька сторона може торгуватися власне із цього питання з Росією. Ну, интересно, просто Песков недавно, пересек Путина, сказал, что, он сделал такое заявление, он сказал, что Турции нужно избегать проведения какой-либо операции на территории Сирии. Ну, це якраз попередження про болючість теми, бо, пам'ятаєте, з'являлась, зокрема, і в українських засобах маси інформація щодо того, що перекидуються і частини, і приватні військові армії, власне, з Сирії до України. Тому і відповідно, звичайно, це є питанням болючим, бо можуть Росію посунути, власне, з тих позицій, які для неї цікаві. І, звичайно, вони цього не хочуть, бо були витрачені величезні ресурси на сирійську кампанію. Сегодня президент России Путин провел оперативное совещание с постоянными членами Совета Безопасности РФ. В частности, Путин обсудил с постоянными членами подготовку к единому дню голосования России в сентябре. Пресс-сек президента Песков сообщал, что в среду Путин работает в Кремле, у него рабочие там встречи и так далее. Но вот о чем конкретно говорилось и обсуждалось на Совете Безопасности, Песков не озвучил, только сказали, что будут обсуждать планы на сентябрь. Как вы оцениваете такое заседание? Что значит планы на сентябрь? Что это может быть? Ну, ми можемо лише допускати, власне, я не знаю, про що йшлася мова, ви безперечно правильно говорите, що немає офіційної позиції, власне, російської сторони, про що говорилося. Я думаю, тут перш за все будуть і розглядали питання, зокрема і військової операції, і періоду опалювального сезону, і взагалом ми повинні розуміти, що осінь, яка нас чекає, вона буде складною, власне, як і для України, так і для Росії. І це стосується і ведення військових дій, і в плані якості соціального економічного забезпечення держави, і питання, зокрема, того ж опалювального сезону. Бо ми розуміємо, що для Росії це так само питання, чи буде Європа в тому чи іншому вигляді купувати газ,
І чи буде вона так само залежна цей опалювальний сезон, як і попередні роки? А чи Бо буде? зрозуміло, Як ви вважаєте? Чи буде, як ви вважаєте, Європа? дещо меншою мірою, аніж це було. Зокрема, от якраз сьогодні, якщо не помиляюся, зробив заяву Фатіх Бірал, це голова Міжнародного енергетичного агентства, якраз яке розташовано у Франції, де він сказав, що Європейський Союз і країни-члени Європейського Союзу повинні готуватися на всякий випадок, повністю відмовитись від газу в цей опалювальний сезон. Бо зрозуміло, що ситуація може розвиватися по-різному. І, власне, повне споживання газу, яке було з російської сторони, власне, країнами-членами Європейського Союзу, це певний карт-бланш від Європи до Росії, що можете продовжувати. Ми з вами будемо продовжувати партнерські відносини і купувати ваш газ. Тому, відповідно, справді, оцей момент осінь, я думаю, що буде багато визначальний, в чому, власне, для перебігу, зокрема, і бойових дій на території України в російсько-українській війні. Бо, знаєте, ви весь час апелюємо, що, і от, зокрема, експерти, шановними колегами, коли спілкуюсь, що війна – це форма, власне, політики, і ми розуміємо, що якщо це форма політики, значить якість управління на внутрішньому сфері, у зовнішній сфері, вона і визначає перспективи життєздатності тієї чи іншої держави. В даному випадку питання, хто буде більш життєздатним і зможе більш якісно в соціально-економічній і політичній сфері пристосуватися якраз до періоду осені, бо він буде безперечно складний для всіх. Для всіх мова йде не тільки, власне, про Україну і Росію, а й, власне, для наших європейських партнерів. То есть на что, по-вашему, рассчитывает Путин? Рассчитывает ли, к примеру, он на то, что война будет иметь затяжной характер? Возможно, Запад устанет, они будут покупать газ у России, тем самым спонсируя Кремль, а значит спонсируя эту войну, и со временем вот будут проводить определенные схемы и как бы снимать с себя санкции. Знаєте, як не парадоксально, я би сказав, що на затяжну війну не розраховує жодна з сторін. Бо обмеженість ресурсів як і в Україні, так і в Росії має місце, і жодна сторона не хоче, скажімо так, продовжувати війну до деструктивних моментів повністю в соціально-економічній і політичній сфері. Зовсім інше питання, що справді ця зима буде певним маркером, чи зможе Росія пропетляти, наприклад, з тим же питанням газу, чи ні. Бо, от, наприклад, якщо ми говоримо про нафту, Європейський Союз, який наклав на сиру нафту санкції щодо Російської Федерації, то тут Російській Федерації достатньо пощастило. На жаль, для України ефективно спрацювала зовнішня політика, і вони змогли перенаправити ці потоки майже один до одного в країни Індії і Китаю. Тим самим, плюс ще й полізли ціни вгору на барель нафти, тому, відповідно, майже повністю ліквідували ті втрати, які вони отримали через закриття європейського для них ринку. Відповідно, є наступне випробування – це опалювальний сезон і газ. Бо газ – це 30% ВВП Російської Федерації. І це прямих 30%. Розуміємо, що якщо газ починає зменшувати, то відповідно прямо пропорційно починає зменшуватися і руйнуватися економіка Російської Федерації. Ну а если предположить, вот какова вероятность того, что Европейский Союз и в частности Германия откажутся от российского газа, потому что по нефти там полегче, да, нефть поступала танкерами, как бы от нефти отказаться не так уж и было больно, но вот газ, эта труба, откажется ли Германия от этого газа, диверсифицированы ли поставки с других стран в Европейский Союз газа, вот какова вероятность? Тут дивіться, частково вони зменшать обсяг, який будуть купувати газу в Російській Федерації. Але ми розуміємо, що є величезна кількість суб'єктивних і об'єктивних чинників, які будуть впливати на кінцевий результат. Ну, банально, холодна чи тепла зима. Ми чудово розуміємо, що якщо зима буде тепла, це зіграє величезний плюс, власне, в український кошик. Чи, наприклад, ситуація, яка має місце з Північним потоком-2 і, власне, компанію, яка обслуговувала в Німеччині.
ці послуги. Добре, зрозуміло, що зараз немає Газпром Германія питання транзиту газу, але Газпром Германія, вона володіє найбільшими сховищами, власне, газу. І зрозуміло, зараз, поки йде боротьба між Німеччиною і Російською Федерацією, Німеччина не може ефективно використовувати ці сховища навіть для того, щоб запасатися газом, поки він дешевший. Тобто в теплий і літній період часу. Плюс ми повинні розуміти, що, власне, на кінцевий результат буде впливати і загальносвітова тенденція. Бо ми розуміємо, що окрім, власне, експортерів газу, окрім Російської Федерації, є і інші країни, там Саудівська Аравія, є Сполучені Штати, які намагаються продати сланцевий газ. І тут багато в чому буде залежати від ситуації. Якщо сланцевий газ буде достатньо продаватися за високою ціною в самій Європі, то американські танкери, які перш за все орієнтуються знову ж на Азію, вони розвернуться і попливуть в Європу. І, звичайно, тоді Європа буде купувати, наприклад, американський газ. Відповідно, навпаки, якщо буде здешевлення газу, і там умовно він упаде там до якоїсь рекордно малої ціни, то це може бити по економіці, власне, Росії, тому що у Росії так само є мінімальна ціна, за якої нерентабельно видобувати і транспортувати свій газ. Тому є абсолютно різні чинники, які можуть впливати на кінцевий підсумок, і насправді не все залежить від української сторони. Тут українська сторона повинна максимально робити все, щоб працювати з нашими партнерами, і, власне, мова йде не тільки про Європу і Сполучені Штати, а й про Індію, Китай і інші країни, які виробляють і добувають газ, з тим, щоб максимально отримати зиск і, власне, відстояти наші національні інтереси. Да, очевидно, что на заседании Совета Безопасности России, вероятнее всего, обсуждался вопрос газа. И вместе с этим ряд экспертов говорят о том, что, возможно, там обсуждался и вопрос инкорпорации Херсонской области в состав России. Неспроста Песков сказал, что там они говорили с постоянными членами Совбеза о подготовке к единому дню голосования России в сентябре. Вот как вы думаете, что они планируют делать с Херсоном? Что это будет означать и какие это последствия будет иметь, если мы говорим о возможной инкорпорации этого региона в состав России? Я вам скажу більше, я думаю, що розглядалися, напевно, алгоритми, бо в даному випадку, судячи з заяв, зокрема того ж одного, наприклад, пана Пескова за останній місяць, ми можемо побачити, що були абсолютно різні заяви, які навіть протирічать одна одній щодо Херсонської області. Тобто це якраз може бути свідченням того, що розглядаються, звичайно, різні варіанти, зокрема про те, що ви зазначили, про інкорпорацію Херсонської області в склад, власне, Російської Федерації, але тут, скоріше все, буде залежати від того, яким чином буде складатися ситуація, власне, на полі бою. Ми зараз розуміємо, що Збройні сили України – це є головним перемовником з російською стороною в політичному процесі. Тобто саме ЗСУ визначають щодо того, які будуть кроки в політичній площині як України, так і Російської Федерації. Тому, власне, я не здивуюсь, чому не було взагалі публічних заяв щодо цього. Бо як варіант розглядався, наприклад, інкорпорація Херсону і Херсонської області. Але якщо будуть негативні, на що ми сподіваємося, скажімо так, наслідки, власне, для Росії, коли українські Збройні сили зможуть відвоювати територію, то, звичайно, говорити про інкорпорацію чи проведення якогось референдуму для російської сторони буде зовсім не актуально. Тому достатньо обережні заяви і намагаються поки що на даний момент, поки вони не впевнені в своїх позиціях, не виносити ті чи інші питання, власне, у публічну дискусію. Дякую вам дуже, пане Ярославе. Чохсавовно, что наше время и подключились к нам в эфир. Слава Україні! Героям слава! Ярослав Телешун, кандидат політичних наук, політолог, був з нами на прямому зв'язку. А сейчас к нашему эфиру присоединяется Владислав Селезньов, військовий журналіст, полковник Збройних сил України, керівник прес-служби Генерального штабу Збройних сил України в 2014-2017 роках. Пане Владиславе, ассаляму алейкум, вітаю. Алейкум ассалям, рады вас бачити, Гюльсум. Взаимно. Пане Владиславе, как на 119-й день, по вашим наблюдениям, выглядит последняя карта боевых действий в Украине? Как вам видится последняя ситуация?
Да. Ситуация на линии фронта на самом деле крайне сложная. Есть особо острые такие точки российско-украинского противостояния. В первую очередь, понятно, это речь идет про район агломерации Северодонецк и Лисичанск. Причем наиболее сложная ситуация именно с южной стороны от Лисичанска. Именно оттуда российские оккупационные войска пытаются продавить нашу оборону. Именно там они сосредоточили огромное количество сил и средств, в первую очередь артиллерийских орудий, с помощью которых они ведут практически беспрерывный артиллерийский огонь в режиме 24/7 на наши позиции, и под прикрытием этого огня пытаются наступать. Ситуация крайне сложная. В этом контексте я часто задаюсь вопросом, а готовы ли украинские подразделения переходить на иные рубежи обороны, оставляя при этом, соответственно, оборону Северодонецка и Лисичанска. Но буквально вчера я услышал заявление от представителей Генерального штаба, что наш главнокомандующий, соответственно, офицеры на местах прекрасно понимают свои возможности, и в рамках понимания этих возможностей говорят, что мы будем дальше держать оборону на этом участке российско-украинского фронта, и это, безусловно, в определенной степени вселяет надежду, что у нас достаточно резервов даже там, где российская оккупационная армия сосредотачивает огромное количество вооружений, все равно держать там оборону. Следующая точка напряжения, безусловно, это северная часть Харьковской области. Именно там россияне, пытаясь отдавить наши подразделения от госграницы между Россией и Украиной, ведут артиллерийский огонь. Причем чаще они этот артиллерийский огонь ведут не по позициям наших подразделений, а ведут огонь прямо по городу Харькову. Прилеты практически в северной части города случаются регулярно. И, безусловно, это приводит к и человеческим жертвам, и разрушениям среди объектов мирной инфраструктуры. Я могу понять логику, почему россияне это делают. Они очень сильно переживают, что украинские подразделения, огибая акваторию Печенежского озера, перережут линии снабжения российской оккупационной армии, те самые линии, которые начинаются в районе российского Шебекина, идут через украинский Вовчанск и Купянск, туда в направлении на Изюм. Безусловно, россияне этой позиции очень боятся, поэтому делают все возможное, чтобы не пустить наше подразделение, которое в контратаке пытается все-таки освободить наши земли и выдавить российских оккупантов с территории нашей земли. В таком случае, вот какой мы можем сделать вывод? Программа «Минимум», которой сейчас пытаются добиться оккупанты, это что? Значит, насколько мне известно, опять же, известно из открытых источников, из открытых пабликов, Путин поставил задачу своим генералам до 26 июня, то есть до конца этой рабочей недели, выйти на административную границу Луганской области. Потому как День России 12 июня прошел, а хвалиться Путину перед своим народом особо-то и нечем. Поэтому на таком небольшом участке, сравнительно небольшом участке российско-украинского фронта сейчас российские оккупанты сосредоточили огромное количество сил и средств. Причем эти силы и средства, они вплоть до того, что перебрасываются с другого, не менее напряженного участка. Это район направления Славянск-Краматорск, а конкретно из-под Лимана они перебрасывают подразделения, которые, по идее, должны были бы пытаться продавливать нашу оборону на этом направлении, но тем не менее их сейчас перекидывают на усиление в район Северодонецка или Лисичанска, южный фаз этого наступления. Поэтому ситуация для россиян не очень благоприятна, потому как недаром украинская школа артиллерии является самой лучшей на просторах бывшей СССР. Наши артиллеристы умеют воевать, а с учетом того, что пусть и вяло, но поставки западных вооружений к нам идут, в том числе артиллерийских средств, и мы в настоящее время имеем некоторый запас артиллерийских снарядов к этим артиллерийским орудием, то в этом плане наши артиллеристы работают жестко, работают эффективно, каждый раз вынося все наступающие порядки российских оккупантов и делая нашим врагам очень больно. Думаю, опять же, очень будет важно всем нам знать ситуацию, которая в настоящее время развивается на юге нашей страны, в том числе на территории Херсонской области, на юге Запорожской области. Да, это я и хотела спросить, правильно ли я понимаю, что и в этом направлении вооруженные силы Украины проводят успешную наступательную операцию и освобождают оккупированные поселки, села и приближаются уже к городу Херсон.
Учитывая, что сейчас мы именно в южном направлении проводим довольно успешные точечные операции, я имею в виду и про Змеиный остров, и про удары по газодобывающим буровым установкам в акватории Черного моря. Почему именно сейчас, на ваш взгляд, это стало возможным для нас? Гульсум, стало это возможно по одной простой причине. Мы наконец-то получили от наших западных партнеров то, что они нам давно обещали, а именно противокорабельные ракетные комплексы класса «Гарпун». Именно с их помощью мы выполняем сейчас боевые задачи, и именно благодаря этим ракетам мы смогли достаточно серьезно потрепать российский гарнизон, который дислоцируется на украинском острове Змеиный. Именно с помощью этих ракет были нанесены удары по буровым установкам из компании «Черноморнефтегаз», который в марте 2014 года украла у Украины Российская Федерация. Соответственно, благодаря этим ракетам мы, во-первых, создали прецедент. Российский Черноморский флот понимает, что он не может чувствовать себя в безопасности в той части Черного моря, которая ближе к Одессе, Одесскому побережью. Во-вторых, нанеся ракетный удар по газовым вышкам, мы повредили оборудование радиоэлектронной борьбы и систем слежения за воздушной, надводной и подводной обстановкой. Это так называемые станции радиотехнической разведки. И, безусловно, от наших ракетных ударов пострадали военные гарнизоны. Они небольшие, но тем не менее на этих вышках были военные гарнизоны российских оккупационных войск. И таким образом мы, подтверждаем свою позицию, что украинские военно-морские силы готовы действовать, используя весь арсенал сил и средств для того, чтобы обеспечить оборону южных рубежей. Далее в этом контексте можно говорить о том, что Украина предпринимает все усилия для того, чтобы разблокировать морские торговые пути, потому как имеет уже определенные силы и средства. В этом контексте мы уже можем говорить абсолютно четко с нашими западными партнерами: дайте нам ще. Потому что то, что мы имеем, мы эффективно используем. Дайте еще более далекобойные, более мощные ракеты для того, чтобы мы имели возможность работать таким образом, чтобы фактически запереть российский Черноморский флот в бухтах на территории временно оккупированного Крыма, чтобы российские корабли даже нос оттуда не показывали. Ну и плюс ко всему, сегодня в Ростовской области горела НПЗшка. Не пойму, зачем оккупанты себя обстреливают? Не понимаю, я больше склоняюсь к мысли, что очередной раз местные жители, хулиганы покурили в неположенном месте, поэтому возникло возгорание на площади в 50 квадратных метров. Пылало там не слабо. Что касаемо официальной точки зрения, я буквально на полминуты заглянул в российские паблики и увидел, что там просто потрясающая истерика и крайне негативно воспринимает тот факт, что даже, казалось бы, в глубоком тылу на территории Ростовской области за много сотен километров от линии фронта случаются вот такие неожиданные хлопки, или как их в простонародье называют бавовна. Ну, собственно говоря, тот, кто посеет бурю, тот пожнет ураган. И, собственно говоря, в настоящее время то, что происходит в приграничье на территории Российской Федерации, это та самая бавовна и та самая буря, которая будет и далее развиваться. И направлена эта буря на то, чтобы каждый гражданин Российской Федерации на своей шкуре почувствовал: отплата будет неизбежна. И попытки безнаказанно убивать украинцев, граждан Украины, она всегда, вся эта ситуация будет работать по принципу: каждое действие рождает противодействие. Дякую вам дуже, пане Владиславе. Чохсагулно, что нашли время и подключились к нам в ефір. Слава Україні! Героям слава! Владислав Селезньов був з нами на прямому зв'язку. Військовий журналіст, полковник Збройних сил України, керівник прес-служби Генерального штабу Збройных сил України в 2014-2017 роках. А я с вами не прощаюсь. Мы сейчас переходим на информационную программу «Заман». Наши журналисты подготовили для вас самые последние актуальные новости, которые расскажут на украинском языке. А после мы вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь» уже на крымско-татарском. Традиционно к нам подключится председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров. Не переключайтесь, оставайтесь с АТР. Коршкенджи.